На Чернігівщині знову вибори. В об'єднаних територіальних громадах обиратимуть голів. Люди ще не визначилися, однак запевняють, що перш за все голова повинен бути людяним. Треба, щоб був чоловік як-то, ну, як говорять, думаючи, якщо там хтось підпихує, да, проталкує, то не то. Якщо чоловік на своєму місці, так він тоді буде хазяїн. Прежде всего, он должен быть честный. Вот. Не так, как сейчас. Каждый рвется до власти, чтобы сбогатиться. Вот. Это основное мне, по-моему, качество. Честным, добрым и порядным – это однозначно. Ну, не знаю. Людяність, мабуть, повинна бути, щоб людей розумів. Ну, я навіть не можу сказати їм точно так, щоб… Извините. По-перше, людина должна бути порядна, а по-друге, пробивна. Тому що перед виборцями тут одно, якби обіцяти, а десь добиватися і відстоїти права громади – це зовсім інше. В першу чергу він має думати о людях. Це найголовніше, остальне все потім. О їх благополуччі, о тому, щоб все було в порядку, щоб світ горів, дороги ремонтувались. Не знаю, за чий счет це, як говориться, делається, але в першу чергу він має боліти за це. Не знаю, який.